Ситуація із нестачею питної води у цьому селі відома чи не кожному жителю. Люди і додаткові криниці копали, проте досягти бажаного ефекту не вдавалося. Доводилося навіть брати воду у сусідів. Велика була проблема з водою, тому що і криниці копали дві, і води не було. Навіть не надіялися, що нашу вулицю підключать. Їздили з бочками по воду, а де воно взяти, де не можна, а включити треба корбу, це дуже важко. Нам дуже було погано. Ще у 2018-му за кошти громади замінили частину водогону на центральній вулиці. Ми змогли таким чином забезпечити водопостачанням ще плюс 20 дворів. На сьогоднішній день ми маємо 72 двори, які підключені. Загалом у селі буде прокладено близько 6 кілометрів мереж водогону. Це дозволить підключити ще сотню дворів. Гроші на будівництво надійшли із обласного бюджету. Сума становить близько 1,5 мільйона гривень. 16 числа, коли вони прийшли в даний населений пункт, вони вже зробили 4 кілометри дороги. Вже виконано на 4 кілометри, вже зроблено, поставилися. І я думаю, на 30 числа, 30 квітня, дасть Бог, все нормально, я думаю, що буде запущена перша черга водогону. Цього року планують провести водогін ще у одному селі Городоцької ОТГ – у селі Слобідка Олексинецька. Максим Посполіта, Головні новини Хмельниччини, ТВ7+.